Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва святкували сьогодні у Виноградові. Музичні твори, слова привітань та подяка лунали для представників цієї непростої професії. Сьогодні ми просто хочемо подарувати вам свято і хороші емоції. Насолоджуйтеся кожною миттю. Сьогодні від імені народного депутата України Владислава Миколайовича Поляка від себе особисто мав змогу привітати працівників культурної сфери Виноградівської територіальної громади. І культура не купується і не продається. Вона не є роботою, вона є місією, яка покликана творити добро і красу. І сьогодні це свято об'єднує в першу чергу тих людей, які не можуть жити без музики, які не можуть жити без живопису, без танців, без книги. І які дійсно щоденно вносять величезний вклад у популяризацію культури та збереження духовних цінностей. В честь свята всіх працівників культури нагородили грамотами Виноградівської міської ради. Раді вітати вас із вашим професійним святом, працівника культури. Саме завдяки вам ми зберігаємо нашу історію, наші традиції, нашу культуру, нашу самоідентичність. В цей день спільне професійне свято об'єднало директорів і викладачів мистецьких шкіл, представників публічних бібліотек, музеїв, клубних працівників та представників відділу культури і туризму, а також аматорів народного мистецтва. Ми дуже вдячні депутату Верховної Ради Владиславу Поляку за постійну підтримку. Всі державні свята, календарні, традиційні свята, і кожен з нас відчуває цю підтримку. Сольні номери, гра на музичних інструментах створили особливо позитивну атмосферу серед глядачів. Дуже приємно, що організували наше таке свято, тому що зараз час пандемії, розуміємо ці всі умови і зараз змінами в самоврядуванні. Всі ми любимо свою роботу і віддаємося на всі 100 своїй роботі. Свято, як на мій погляд, вийшло таке в зовсім оновленому форматі, тому що завжди працівники культури працювали самі на святі. Ну, а сьогодні відчувається така легкість, така святкова атмосфера. Чудове свято вийшло. Ще ми вітаю всіх працівників культури, нашу громадськість, наше керівництво з проведенням свята. Бажаю надалі такої гарної, чудової співпраці для збереження та примноження нашої культури. Святкування професійного свята працівників культури пройшло в дружній та позитивній атмосфері.